Всіх вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Нарешті я вдома на гойдалці. Гарні квіти. Хочу в цьому відео трошки поговорити про свої подальші плани на цьому каналі. Мабуть, вам цікаво. Два таких аспекти: базари і якісь нові проекти. Значить, перше, що у нас по базарах. Базари, як ви бачили, час від часу, не базари, а ціни появляються на цьому каналі, але дуже рідко, і не з якогось одного міста, а з різних міст. І плюс ці базари, вони не так, як ми всі звикли, виноградівський оптовий ринок, а такі роздрібні ринки появлялися там з Володимира, з Гребінки, з інших таких невеликих міст будуть і далі появлятися такі ринки. Що ще по базарах? Далі по базарах я планую, я розумію, що більш серйозна тема – це оптові ринки. І в Центральній Україні, де я зараз знаходжуся, тут є оптові ринки – це Київ 2 штуки, Черкаси. Ну, в великих містах вони є, і я хочу їх дослідити. Для того, щоб мені їх дослідити, треба все правильно організувати, тому що це вимагає певних ресурсів. Ресурсів часу, ресурсів матеріальних і ресурсів, як правильно сказати, якихось емоційних чи психологічних, не знаю, як правильніше. Маю на увазі, що треба настроїтись на це, тому що тут, де я знаходжусь, це не так було, як в Виноградові, що я собі встав, вмився, почистив зуби, напився кави і пішов. Тут треба планувати поїздку, і це буде цілий день займати, або півдня. Я розраховую на півдня в кращому випадку, а як воно буде, то буде видно. Але я планую це робити. Планую це робити і все правильно організувати. І тут ми плавно переходимо до другого аспекту, про який я згадував. Це якісь нові проекти. Таким новим проектом у мене буде один новий проект. Нащо я його згадував? Ж не хочу розказувати про це. Ладно, не буду розказувати. Згадав, але розказувати не буду. Відразу покажу, якщо вже це збудеться, відразу покажу в одному з наступних відео. До речі, хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться і слідкуйте за різними рухами юного ентузіаста. Хоча такий не сильно юний, але канал називається «Юний ентузіаст». Якщо будете писати запитання, чому юний. Так, на чому я зупинився? Я зупинився на нових проєктах. А, розкажу тільки, що для цього мені треба дещо поміняти. Треба підготувати свій автомобіль. І сьогодні я цим буду займатися, підготовкою автомобіля. То не просто, щоб, от як може видатися, поїхати в ті міста, які я назвав. Організація йде серйозна, процеси будуть серйозні. Це буде новим проєктом на цьому каналі, за яким буде цікаво стежити, від якого вам буде користь, тому що ви так само живете в тому ж соціумі, що я, в Україні, користуєтесь тими ж самими благами, які дає наша цивілізація. І мій досвід, він буде вам корисний. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, поставте вподобайку і пишіть коментарі, чи ви здогадалися, як я планую, якісь напрямки, що я маю на увазі. Якщо здогадалися, то напишіть, буде цікаво почитати. Ну все, приємно з вами мати справу. До нових зустрічей на каналі Юний Ентузіаст. Обов'язково підпишіться. Вам не тяжко, а мені це приємно і дуже важливо. Підписуйтесь на канал і оцінюйте.